До нашої студії завітав лейтенант Дмитро Петельчук, офіцер командування військової частини А-2062. Але, як ми вже зазначили, з вами поспілкувалися, що більше відомої як 406-й, так? Окрема артилерійська бригада імені генерал Хорунжого Олексія Алмазова. Точно. Військово-морських сил, Збройних сил України. Доброго вам ранку. Саме завдяки військовим ми можемо спокійно розвиватися, готуватися до свят. От чи можете розповісти нам про ситуацію зараз на передовій, яка відбувається? Справа в тому, що про ситуацію на передовій розповідають і так щодня. На жаль, нам постійно є про що розповідати. Наше завдання як артилерії – стримуючий фактор, стримуюча функція. Тому питати артилеристів про передову не обов'язково, тому що ми працюємо здебільшого на другій лінії. Але, як сказала свого часу прем'єр-міністр Ізраїлю, у нас немає ядерної зброї, але якщо ви нас будете діставати, ми її використаємо. Так само і артилерія. В тилу ми подумки вже відзначаємо новорічні свята взагалі. А який бойовий дух наших хлопців? Знаєте, насправді це може бути трохи дивним для цивільних, але зазвичай бойовий дух у підрозділах і військовослужбовців, він прямо пропорційно підвищується до складності бойової обстановки. Тобто, чим менше викликів на фронті, тим він нижчий. А коли починає нагнітатися, коли може бути бойова робота, тоді він дійсно підвищується. І зовсім по-іншому колектив працює. Усі проблеми внутрішні стають дріб'язкими, протиріччя, які забуваються, одразу люди починають працювати виключно на результат. Тому бойовий дух, він стабільний, але чим вище градус загострення, тим він кращий. Хочеться все ж таки вірити, що градус загострення буде нижчий. Ну, хочеш миру, готуйся до війни, як то кажуть, не нами вигадано. Чи відзначають Новий рік на передовій? Так, звісно, військові теж люди, як то кажуть, і відзначаються у своїх колективах, з олів'є, звісно, але без спиртних напоїв. Само собою. Ну, ми також відзначаємо Новий рік, але все ж таки є ті, хто цього року, на жаль, не зможе з нами так відзначати. Я знаю, що останнім декілька місяців то багато морпіхів, на жаль, не повернулися додому. Я знаю, що є втрати і в вашій. І саме восени найбільше були втрати, на жаль. Так, багато хлопців залишилось. Наша бригада теж входить до складу командування морської піхоти. Ми підпорядковуємося морській піхоті. І ці втрати ми розцінюємо як власні втрати, тому що це наші побратими, ми пліч-о-пліч стоїмо на лінії фронту, і так, це дуже важко. Вічна пам'ять герою. Я знаю, що для військових має велике значення ставлення саме цивільного населення до праці військовослужбовців, так? Звісно, і тому саме на це завжди намагаються впливати ворожі інформаційні засоби, структури ІПСО ворога, вони завжди намагаються якось показати військовослужбовців нелюдяними. Там, будь-який хоч мінімальний проблемний момент обов'язково конфлікти висвітлюється якісь, дуже жваво, тому що насправді армія – це зріз суспільства. Звісно, що в армії теж є там позитивні, негативні особистості. Але якщо брати у відсотковому відношенні, то в армії набагато менше людей з проблемними питаннями щодо там вживання алкоголю, побутового насильства і так далі. Незважаючи навіть на те, що багато хто пройшов через війну, через це горнило, і у них мають бути проблеми з психологічним станом, тому що це нормальне явище. Взагалі, поствійськовий вибух злочинності в будь-якій країні – це норма. Що в Радянському Союзі була злочинність після війни, що навіть в Америці серед ветеранів багато злочинців. Тому що люди отримують психологічну травму, так чи інакше. У людей починаються проблеми з родинами, тому що, звісно, на війну ви проводжали чоловіка одного, отримуєте зовсім іншу людину. І, на жаль, ця проблема, вона нікуди не подінеться. Але при цьому слід зауважити, що у відсотковому відношенні у нас набагато менше проблем, ніж у цивільних, у рамках закону. Я знаю, що багато військових, які побували на передовій, то вони навпаки ще
знають, за що вони борються і ще хочуть повернутися. Ця переоцінка цінностей, вона проходить постійно у людей, і проходить вона по-іншому. Коли ми повертаємося назад, у когось починаються питання, хтось каже навпаки, ну, за що я там воював. Хтось бачить свій діточок і розуміє, за що він воював. Тут світогляд у всіх різний, сприйняття різне. Але ми всі знаємо, за що ми воювали, за що ми стоїмо, коли ми туди йшли. Тому, звичайно, це важливо, звісно. І підтримка населення, вона теж має велике значення, тому що ми маємо знати, що у нас в тилу все, як має бути. І треба надати шану нашим сім'ям. Користуючись нагодою, я хочу подякувати нашим сім'ям, які нас чекають вдома, які є нашим тилом, які нагадують нам постійно, за що, і для чого, і за кого. Чи вистачає зараз військових кадрів? Ви знаєте... Бо здається, начебто Миколаїв – це як маленьке військове містечко. Насправді так воно і є, в цьому є якась навіть історична справедливість. Миколаївський військовий гарнізон є найбільшим в Україні, як це не дивно. Я не знаю такого другого міста іншого, в якому можна побачити три повноцінні бригади. Мабуть, це тільки в нашому місті є. Більше 40 військових частин, звісно, для невеличкого відносно міста нашого, то це так, виникають кадрові питання, виникає трохи кадрового голоду. Тому ми завжди раді новим обличчям, фахівцям, не фахівцям. Навчимо, знайдемо застосування кожному. Якщо повернутися до святкування Нового року за своїм різдвяним столом, так, за своїм новорічним столом, варто, звичайно, згадувати тих, хто зараз стоїть і захищає наші кордони. А чи можемо ми передати якісь ті ж самі смаколики, подаруночки нашим військовим? Ну, насправді, сьогодні вже така дата, що, мабуть, ми не встигнемо, але можу вас запевнити, що забезпечуємося ми на гідному рівні. У місцях виконання дотан за призначенням ми зазвичай самі собі готуємо, тобто є окрема навчена людина, повар відповідний, який, будьте певні, на новорічні свята наготує смаколиків хлопцям на місці. Окрім того, інфраструктура прифронтова, вона досить розвинута і зараз не 14-й, не 15-й рік, дякувати Богу, та армії України і волонтерам. І ми можемо багато чого просто купити в магазині. Я знаю, навіть, що у вас зараз заселяють казарми поліпшені, так? Так, у нас буде ще, мабуть, офіційний захід цього приводу. Але на сьогодні, так, ми отримали перші казарми поліпшеного типу, в яких ми зможемо розмістити особовий склад, який не має власного місця для проживання у місті Миколаїві. Тому що багато хлопців з бригади... Це буде як післяноворічний подарунок? Ну, я ще не можу вам точно сказати, але я можу, напевно, сказати, що військовослужбовці за контрактом, які прибувають до бригади, особливо там з області, з інших міст, у нас забезпечують зараз житлом, тобто можна приїхати і отримати можливість десь жити. І це дуже важливо. У вас зараз є унікальна можливість привітати всіх з прийдешніми святами, тому що, як то кажуть, вам слово. Хочу від імені командування військової частини особового складу та себе особисто привітати усіх побратимів, побажати їм в наступному році залишатися завжди в строю, терпіння, наснаги, впевненості в перемозі, і ми обов'язково її ще відсвяткуємо. І окремо хочу привітати з Різдвом Христовим та Новим роком наші сім'ї. Це найголовніше, що є в нашому житті. Що завжди допомагає жити і завжди дає цю наснагу, так? Дякую вам, дякую взагалі всім військовим, дякую за те, що в нас є мирне небо, що ми можемо готуватися до Нового року, взагалі розвиватися, співати, танцювати. І, ну, дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні був лейтенант Дмитро Плетенчук, офіцер командування військової частини А-20-62. Я вам щиро дякую за те, що ви до нас завітали, знайшли час, і ви знаєте, що для військових це дуже... дуже проблематично знайти час завітати таке на ранкові ефіри.